Ці модульних укриттів у Запоріжжя не відповідають державним будівельним нормам захисних споруд, розповів голова громадської організації «Студентство» Богдан Загорулько. Разом із іншими представниками громадських організацій перевіряли стан захисних споруд, які в місті встановили цьогоріч у січні. У кожному зафіксували від 11 до 14 порушень. Тут відсутність нормального кондиціювання повітря, відсутність дверей, тобто вхід тут він побудований дуже таким чином. Неможливо, наприклад, якщо тут прилетить ракета, всі ми відчуємо цей прильот. На перший погляд ми бачимо відсутність нормальної чистоти, адекватності, потім відсутність питної води, медикаментів, засобів для пожежотушіння, гасіння. За словами громадської діячки Анни Усенко, подібна ситуація і в модульному укритті на центральному пляжі міста. На мапі це сховище відсутнє, каже жінка. Щоб його знайти, треба пошукати. Є напис укриття, воно єдине, а ніяких стрілочок, указників немає. За словами Богдана Загорулька, на одне модульне укриття з міського бюджету було виділено 420 тисяч гривень. 7 укриттів ми перевірили і потім, згідно даних офіційних на сайті, вони ще замовили, наскільки мені відомо, 8 укриттів для Зеленбуду. Ми зв'язалися з Львівською міською радою, тобто у них аналогічні укриття в районі 200 тисяч виходить, тобто 3-4 рази, в мінімум 2 рази вартість завищена. Конструкції для модульних укриттів купували у товариства з обмеженою відповідальністю «Хобіт Хаус», яке зареєстроване у місті Бориспіль Київської області. За словами технічного директора компанії Дмитра Левковського, одне таке укриття коштує від 200 до 250 тисяч гривень. Чоловік каже, компанія не встановлювала їх у Запоріжжі. Ми продавали самі конструкції і займалися їх не тільки організацією доставки по місту. Оплату за поставку ми не осуществляли, там напряму осуществляв покупець. У нас дійсно покупалось більше 20 штук, це точно, це говоря, в районі 30 штук покупалось всього. Там були і одиночні, і двійні. Це десятки, це до Запоріжжя? Так. За словами голови громадської організації «Студентство» Богдана Загорулько, крім перевірених ними укриттів, у місті можуть бути встановлені ще близько 10 захисних споруд. Втім, люди не мають до них доступу. До нас звернулися активісти, ми бачили дописи, що на території комунальних підприємств не пускають людей в ці укриття. Це, звісно, є порушенням чинного законодавства. Зі зверненням стосовно якості встановлених укриттів активісти звернулись до влади та правоохоронних органів. Звернення до Запорізької міської ради, до Державної аудиторської служби України, до Офісу президента та НАБУ щодо невідповідності критеріям державним будівничим щодо встановлення цих укриттів, щодо невідповідності їх вимогам Кабінету міністрів України, щодо можливій завищенні вартості встановлення цих укриттів. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до Запорізької міської ради з проханням прокоментувати, хто перевіряє стан модульних укриттів та скільки на них було виділено коштів. Карина Галунова, Максим Савчук, Владислав Киящук. Суспільне новини, Запоріжжя.